Привіт усім. Те, що Європейський Союз, європейські країни продовжили тимчасове перебування українців, тимчасовий захист українців на своїй території, про це всі знають. Але про те, що деякі країни Європейського Союзу скорочують виплати або взагалі скасовують ці виплати. Для чого це зроблено? Ну, це точно не зроблено для того, щоб ці українці поверталися додому. Це в першу чергу спрямовано для того, щоб українці, які є в тій чи іншій європейській країні і отримують соціальну допомогу, йшли на роботу, йшли працювали. Тому що переважно всі європейські країни, та й не тільки європейські країни, борються за мігрантів, які хочуть і будуть працювати. Надають їм навчання, надають їм курси мови, надають їм можливість працювати. А ті, хто не хоче працювати, ті, хто тільки на соціалці, ті їм не цікаві. От сьогодні в цьому відео я хочу розповісти якраз про ті країни, де соціальна допомога скорочується або скасовується, що це за країни, і більш детальніше про це розповісти. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і не забувайте підписуватися на канал. Велика кількість людей, українців на території Європи і України дивиться цей канал без підписки. Це, як завжди, добре, що ви дивитесь, але коли ви підпишетесь, увімкнете дзвіночок, мені добре, моєму каналу це добре, тому що він росте, а для вас це можливість не пропустити важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Тому дуже вам дякую за вашу підписку, за ваш лайк і коментар під цим відео. Також нагадую, що якщо вам потрібно переказати кошти з Європи в Україну, в якій би ви європейській країні не були, то я рекомендую TransferGo. Це швидкі, миттєві і безкоштовні перекази. Тобто немає ніякої комісії, немає ніяких додаткових витрат. Ви собі встановили додаток на телефон, і ви одразу в той самий момент зможете переказувати кошти з будь-якої європейської країни в Україну своїм рідним, друзям чи задонатити на Збройні Сили України. Тому я рекомендую всім користуватися сервісом TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання. Встановлюйте на телефон і одразу переказуйте. Переходимо до країн, в яких щось таке змінюється щодо мігрантів, щодо біженців з України. Ви знаєте, в Польщі продовжили тимчасовий захист, поки що не підписано ще президентом, але це питання кількох днів, потім публікація в Дженіку устави і буде вже діяти нова устава, де продовжується тимчасове перебування українців до 25-го року, але з певними нюансами. Ті нюанси – це 40+. Коли українцям надавали житло, то поляки, які орендували це житло для українців, їм держава Польща компенсовувала 40 злотих. Відповідно, коли людина надавала житло кільком людям, то там непогана сума набігала. Зараз тих 40+, скасовується тільки для певних категорій людей, це залишається. Також перший раз, коли українець, український біженець приїжджав на територію Польщі, була одноразова виплата 300+, її також скасовують, вже її не буде. І маленька корекція по 800+, або умова так, щоб отримати 800+, українські діти мають навчатися в Польщі, а не в інших державах чи просто приїжджати і знов їхати там додому чи в інші країни. Вони мають повноцінно навчатися в польських школах, тоді вони зможуть отримувати 800+. До того було трошки по-іншому. Держава Ірландія теж має певні корекції. Уряд Ірландії 14 березня 2024 року почав скорочення виплат для українських біженців. Новоприбулим, які оселилися у державному житлі, в визначених центрах, виплачуватимуть 38 євро на тиждень замість 220 євро. Тобто так непогано врізали, як усім, хто прибув і раніше. Після виїзду з державного житла виплати передбачено підвищити. 14 травня уряд вирішив зрівняти підтримку для всіх українських біженців, які живуть у державних центрах із харчуванням, до 38 євро на тиждень. Зміни не торкнуться тих, хто проживає у житлі, яке надали ірландці. Також близько 19 тисяч українців, які працюють, не отримують соцвиплат. Держава Норвегія. Уряд Норвегії вживає заходів для зменшення кількості українських біженців, що обирають цю країну. Міністр праці та соціальної інтеграції Тоньє Бренна заявила, що рівень послуг та пільг робить Норвегію привабливою для переселенців. Уряд пропонує посилити умови, щоб приплив біженців був на рівні з іншими північними країнами. У законопроєкті передбачені такі зміни: скасування допомоги на дітей за перший рік проживання, зменшення допомоги на інтеграційну програму для пар без дітей на 1/6, приблизно на 6 тисяч норвезьких крон, 518 євро, якщо обидва отримають цю підтримку.
Вимога проживання протягом 12 місяців для отримання одноразової допомоги у разі народження та усиновлення – 92 тисячі норвезьких крон – 8 тисяч євро. П'ятирічний термін для отримання права на стоматологічні послуги зі знижками для осіб віком від 19 до 24 років. Як бачимо, тут також скасовуються виплати, фінансові виплати. І це зроблено для того, щоб зменшити наплив біженців, які в першу чергу приїжджають і отримують соціальну допомогу. Тому що не всі одразу зможуть знайти роботу. А як бачимо, ті, що працюють, ті собі працюють, ніхто їх не рухає, вони собі працюють, заробляють гроші, все окей. Ті, хто на соціалці, соціалку зрізають. Цікава заява щодо міграції від Великої Британії. Керівна консервативна партія Великої Британії пообіцяла запровадити законодавче обмеження імміграції в разі свого переобрання, намагаючись вирішити одну з головних проблем, що стоять перед країною напередодні парламентських виборів 4 липня. У своїй заяві консерватори зазначили, що якщо вони залишаться при владі, законодавці проголосують за встановлення рівня імміграції. Обмежуючи кількість мігрантів, щороку ми забезпечимо захист державних послуг та не допустимо перевантаження житлового фонду, водночас залучаючи кваліфікованих фахівців, яких потребують наші підприємства і Національна служба охорони здоров'я. Цього року британський прем'єр Ріші Сунак запровадив нові правила для скорочення легальної міграції. Зокрема, заборонив іноземним студентам привозити членів сім'ї та підвищив поріг заробітної плати для отримання віз кваліфікованим робітникам. Щорічна чиста міграція до Сполученого Королівства впала до 685 тисяч у 2023 році, з рекордного показника у 764 тисячі в 2022 році. Ми вжили сміливих заходів, щоб скоротити кількість людей, які приїжджають до цієї країни. План працює, але рівень міграції все ще занадто високий. Тому ми йдемо далі. За даними провідної британської соціологічної фірми YouGov, питання імміграції та притулку респонденти назвали серед найважливіших проблем, що наразі стоять перед країною поряд зі станом системи охорони здоров'я та економіки. Отже, бачимо, і Велика Британія теж бореться з надлишком іммігрантів. Вони говорять, що до нас приїжджає забагато, треба якісь певні рамки збільшити, щось потрібно обмежити, і не буде такого навантаження на житловий фонд, відповідно, і на виплати в майбутньому. Кваліфіковані працівники? Так, ми двома руками так. Студенти? Так, але без своїх родичів, як бачимо. Так що європейські країни повним ходом обмежують соціальні виплати, певні соціальні пільги, які були надані швидше, для того, щоб скоротити неконтрольовану міграцію. Кожна країна хоче контролювати цей процес і конкретно знати, скільки людей приїхало, скільки поїхало, скільки нам потрібно, скільки ми приймемо. Якщо є забагато, ми більше не хочемо, тому що це падає на нашу економіку, а ми більше платити не хочемо. Так само неодноразово я вже розповідав і про Німеччину, де приблизно 20% працює мігрантів, біженців, які приїхали з України, втікаючи від війни, а 75-80% є на соціальній допомозі. І там вже не один депутат, не один урядовець кричить повний зріст, що треба щось з тим робити. Вони також певні рішення приймають для того, щоб людей спрямувати швидше навчатися, швидше освоювати німецьку мову, щоб могти почати працювати, а не сидіти на соціалці. Та також я вже не один раз говорив, зараз не будемо на цьому зупинятися, але Німеччина повним ходом з цим питанням теж бореться. А я нагадаю, що в Німеччині по різних підрахункам від 1 300 000 до 1,5 мільйона, можливо, навіть 1 600 000 українських громадян. Тому це значна і велика цифра, з якою треба щось робити. Просто так виплачувати соціалку не хочуть, а всі не працюють. Тому тут теж роблять все, щоб змусити, направити, заохотити українців піти на роботу і працювати. Ось такими новинами та такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом, ну і не забули підписатися на цей канал. Якщо у вас є запитання щодо Польщі, перетину кордону, то в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання, отримати на нього відповідь, або просто бути глядачем, де люди теж задають питання, їм відповідають і разом всім знати більше. Тому всіх запрошую приєднуватись туди. З вами я завжди Саша Матвієв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.